Ми продовжуємо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв» і продовжуємо відзначати Всесвітній день без автомобіля. Зараз ми представимо вам наших гостей в студії. Це водії зі стажем, подружжя, котре, ну, так складається життя, що в автомобілі проводиться дуже багато часу. Але вдається відмовлятися на досить тривалий період. Отже, я представляю вам Надія і Сергій Тищенко. Водії зі стажем. Так, доброго ранку. Доброго ранку. Розкажіть про свій автомобільний досвід. Чому, як, скільки часу проводите за кермом? Ну, коли вперше сів за кермо, Сергій? Ну, вже в очень зрілому возрасті, тобто 30 років я отримав права. Ну і з тих пор все время, кожен день практично їжджу на машині. Дуже рідко буває, коли я не за рулем. Мы очень любим путешествовать, и на машине объездили пол Европы, поэтому как бы и наши дети тоже привыкли к жизни в машине. В жизни в автокресле. В жизни в автокресле, да. Надія також водій, так? Так. Водите авто. Скільки часу вже? 10 років вже. 10 років. Старший син родився, да, я пішла на права. Вже. Здала, так. Що відчуваєте, коли керуєте автомобілем? Ответственность. По нашим дорогам страх. Не надо. З чоловіками доводиться конкурувати на дорозі? Да. Важковато, так? Але з легкістю відмовляєтеся від авто, коли є така нагода. Так. Який у вас досвід відмовлення від автомобіля? Самый большой, это вот неделю мы обошлись без автомобиля в Польше, потому что пересели на велосипед. Тобто не просто ви не брали з собою авто і така вимушена була відмова, а це був такий усвідомлений крок. Ми приїхали в Польщу на автомобілі в дитячий спортивний лагерь. І поки діти займалися спортом, у нас було свободне час, нам предоставили велосипеди. Да, і ми об'їздили, ну, практично весь север Польщі на велосипеді. Тобто максимальне розстояння було 37 кілометрів. Ми бачимо ваші фотографії на екрані, і не тільки за допомогою велосипеда вам доводиться долати відстань, а ще й ви мандруєте і з рюкзаками, так, і так. Різними іншими видами транспорту. Яхтинг дуже любим. Дуже любим яхтинг. Але то розваги, так? Так. А от усвідомлена відмова від автомобіля. І хотілося б сказати, запитати, чому ви вирішили відмовитись? Все ж таки на авто можна більше побачити, краще поїздити, зручніше і дах над головою. Шикарна велоструктура в Польщі. Тобто там, ну, кожен второй – це спортсмен, бігають, катаються на велосипедах, класні велодорожки, які проходять вдоль берега моря, в лісу, среди цветущих кустов, там, шиповника, роз, и карты для велопутешественников, какие-то магазины, кафешки, то есть все предназначено для велотуризма. Вы часто в нас в місті користуєтеся велосипедом? До поездки в Польшу я не ездил на велосипеде, наверное, лет 15, если не больше, со студенческой скамьи. Ну, Надя з малими гуляла і, мабуть, все ж таки велотранспортом частіше користувалася. Так, частіше, але це, скоріше всього, за городом відбувається. Тобто там, де менше машин, де є якісь сільські дорожки. А якби у нас була така інфраструктура велосипедна, як ви гадаєте, було б у вас бажання кудись їхати на роботу з Сергієм? Куди ви вирушаєте? Ви по роботі? По роботі я їжджу по городу дуже багато. Ездил на велосипеде? Ездил бы. Да. Ездил бы, но у нас на сегодня нету такой велоструктуры, просто надышишься выхлопных газов, а еще и не дай бог кто-то подрежет или собьет, потому что у нас велосипедисты не считают за участника дорожного движения. Тогда как в той же Польше, например, это главный участник дорожного движения, то есть велосветофоры, велодорожки, и все водители останавливаются при виде велосипедиста, чтобы его пропустить. А от як досягнути такого рівня культури, якщо не беремо до уваги відсутність інфраструктури? Все ж таки, це якісь штрафи, чи це виховання з дитинства? Виховання. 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 Ми своїх дітей намагаємося вже до цього приучити,
У нас дети очень просят, чтобы мы в городе ездили на великах, но пока нам страшно их, да. То есть бы у нас старший ребенок уже бы ездил на тренировку сам на велосипеде, просится, но мы боимся пока. От я особисто цьогоріч вчилася їздити на велосипеді. В дитинстві якось не довелося, а ось це вирішилось таке собі досягнення до дня народження зробити і вивчитися їздити. То моєму чоловікову зробили його друзі безліч зауважень, купи їй кращу машину, нехай їздить на чотирьох колесах, а не на двох. Це теж, мабуть, такий якийсь менталітет у нас. Опять же, відсутствие інфраструктури. От ви багато мандруєте, багато подорожуєте. Чи бачили, можливо, якісь, можна скористатися досвідом щодо якихось акцій, заходів, пропагування ось такого способу життя і культури? Чи бачили якісь, можливо... Ну, мені кажеться, що первоначально все-таки воспитання і інфраструктура. То есть это два момента. Если будет инфраструктура, то многие, кто в душе мечтает ездить на велосипеде, пересядут на велосипед. Вы думаете, багато в нашем месте таких? Думаю, да. Среди наших знакомых таких много. Також думаю, что не только молодь, а и люди різного віку, и это підтверджують и ось велопробеги, так? И ось и фестивали организовываются для велосипедистов. Залишилися за велоструктурою, так? І за вихованням. Ну що ж, мабуть, ось така мета цього дня, день без авто, також долучитися до всесвітнього напрямку руху від автомобілю і до здорового способу життя. Що ви відчуваєте, коли їдете на велосипеді? Це відчуття відрізняється від відчуттів за кермом автомобіля? Да, особливо по нашим дорогам можна більше увидіти. Правді. Да. И швидше затормозити. Ну, загальмувати. Опять же, за границей можно увидеть много различных интересных вещей, которые, наверное, из автомобиля бы просто не обратил внимания. Это, во-первых, подышать настоящим свежим воздухом. Во-вторых, если он, конечно, не загазован, но мы за границей не сталкивались как бы с такими моментами. И можно просто увидеть действительно каких-то интересных людей. Вот нас поразил не так давно человек, который бежал вдоль побережья Балтики. Между городами расстояние, наверное, было больше 10 километров. Он бежал в спортивном костюме и толкал впереди себя коляску со спящим ребенком. То есть мы, например, были просто в шоке от увиденного. У нас такого не увидели. Вы не бачили. У нас багато чого можна побачити, але такого ще не бачили. Ну, і яку відстань ви долаєте, наприклад, в день на автомобілі і ось під час своєї велоподорожі? Скільки подолали? В місті, якщо там робочий день стандартний, до 100 км в день, мабуть, проїжджає. Якщо ми десь путешествуємо, залежить від програми путешествия, ну, до 1000 км в день ми проїжджаємо. А на велосипеде? На велосипеде, ну, 37 километров мы проехали вдоль побережья Балтики, это длина Хельской косы, мы всю ее проехали, а обратно вернулись на электричке, в которой есть вагон для велосипедов специальный. Это, опять же, вопрос об инфраструктуре. Так, справді. Але чому назад же не поїхали? Для першого разу було досить. Тяжело, 37 километров. Але це, мабуть, такий перший крок. Так. Зупинятися. Ну так обычно мы в день там на отдыхе проезжали 10 в одну, да, 10 в одну, километров 20, так, не спеша, это с отдыхами, с остановками, там, с перекусами какими-то. Подсадила на велике нас наша подруга, которая живет в Польше, которая ждет ребенка, и она уже на шестом или на седьмом месяце и очень активно ездит на велосипеде при этом. Говорят, что от велосипеда еще и велосипед дуже добре підтримує фігуру. Ну, это тоже одна из основных причин, по которой бы мы хотели, чтобы наша семья ездила на великах. Ну что ж, дякую вам за то, что завітали до нашей студии, поделилися своим досвідом. Я бажаю вам успіх і успіху нових мандрівок, нових цікавих вражень і нових досягнень на велодоріжках. Спасибо.